Основні принципи для того, щоб зрозуміти, що таке декларування майна держслужбовців, подання декларації у даному випадку. Перше, відповідно до закону України про запобігання корупції, є перелік осіб, це фактично всі держслужбовці, які зобов'язані подавати саме декларацію щодо їх майна до Національного агентства запобігання корупції. Перелік посадовців, він є в законі, я не буду його перелічувати, там фактично всі службові особи, починаючи від перших осіб, там президента, прем'єра, закінчуючи всією судовою гілкою, владою, військовими. Єдине, що нюансу заслуговує такий короткий момент, що також зобов'язані подавати дану декларацію особи, посадові особи, юридичної особи публічного права. Що це означає? Що юридична особа публічного права, всі її посадові особи зобов'язані подати також в порядку, встановленому даним законом, вони прирівнюються фактично до держслужбовців і зобов'язані подати відповідну декларацію. Єдине, що на даний момент, враховуючи роз'яснення НАЗК і враховуючи практику, чіткого визначення, найбільш чітке визначення цих осіб – це особи, які наділені організаційно-розпорядчими та адміністративно-господарськими функціями. Я думаю, що ви абсолютно нормально знайдете ті і ті функції в безпосередньо юридичній літературі або в інтернеті. Не думаю, що це, на цьому потрібно зупинятись. Далі. Даний вид декларації має подаватися кожного року до 1 квітня. Практичний момент для колег, як правило, за 10 днів або за 20 до закінчення строку ваш клієнт буде нервувати, тому що, скоріш за все, електронний кабінет буде висіти на сайті НАЗК. Для того, щоб подати цю декларацію або зміни до неї, або доповнення, або виправлення помилки вашому клієнту, потрібно мати електронний цифровий підпис і ключ для того, щоб це зробити. І останній такий, скажімо, декларувати потрібно усе майно, майно своїх близьких родичів, майно не тільки, які належать на право власності, майно, яким ви просто користуєтесь. Точніше, ваші клієнти просто користуються. Також хочу нагадати, що дана декларація ще подається у день звільнення за період неохоплений раніше поданими деклараціями. І через рік після звільнення також подається декларація відповідна за майновий стан. Враховуючи той факт, що у нас законодавець, скажімо так, визначив такі вимоги для посадових осіб, відповідно, він і ввів відповідальність. Відповідальність цивільну, адміністративну і безпосередньо кримінальну. З приводу відмежування адміністративних правопорушень від злочинів, передбачених кримінальним кодексом, я скажу вже в кінці презентації, якщо залишиться час, але саме сьогодні ми поговоримо про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. Ці адміністративні правопорушення визначені главою 13а Кодексу України про адміністративні правопорушення і їх, скажімо так, основних 6 штук. Перше – це порушення обмежень щодо сумісництва та сумісництва з іншими видами діяльності, порушення встановлених законом обмежень щодо одержання подарунків, порушення вимог щодо фінансового контролю, порушення вимог щодо запобігання та врегулювання саме конфлікту інтересів, який також є одним із, скажімо так, пунктів регулювання закону про запобігання корупції, незаконне використання інформації, що стало відомо особі у зв'язку з виконанням її службових і інших визначених законом повноважень. Законодавець також віднесеться до корупційних правопорушень і відповідальність для спеціальних уповноважених з корупції за невжиття заходів щодо протидії корупції. Далі ми зупинимось на кожному безпосередньо слайді окремо.
Перший 127 прим 4 я її вже декларував, не буду детально зупинятися на складі. Зразу хочу сказати, колеги, що цю інформацію, презентацію ви отримаєте в електронному вигляді від Вищої школи адвокатури, тому що, я ж кажу, одна година – це досить мало для того, щоб розповісти про всі напрацювання, всю судову практику, тому я вирішив її викласти всю в презентаціях з детальним розбором суб'єкту, об'єкту, адміністративного правопорушення. Я думаю, вам буде корисним при представництві інтересів клієнтів. Тож, коротко зупинюсь. У статті 172 прим. 4 суб'єкт спеціальний, за винятком депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, депутатів місцевих рад, присяжних, помічників, помічників-консультантів і так далі. Об'єкт – це суспільні відносини, пов'язані з обороною отримання особами уповноваженого виконання функцій держави інших доходів, не пов'язане зі здійсненням владних повноважень. Суб'єктивна сторона в даному випадку вона лише в умисній формі, адже суб'єкт має прагнути отримати цей прибуток або винагороду. І об'єктивна сторона також викладена. Мета злочину, також потрібно, точніше, адміністративного правопорушення, також на те, що треба звертати увагу. Одержання прибутку з іншої оплачуваної або підприємницької діяльності. Тобто на всі ці деталі, оскільки вони утворюють, ну я трошки в теорію відійду, оскільки вони утворюють склад адміністративного правопорушення, то вам потрібно буде детально розбирати кожен випадок такого правопорушення.